Міцніші за сталь. Фотовиставку під такою назвою відкрили у Львові. Вона присвячена загиблим захисникам Маріуполя. На виставці представлені 177 фотографій бійців полку «Азов». Організували її рідні загиблих військовослужбовців, зокрема Віталія Лучечко. Сестра загиблого бійця полку «Азов» Юрія Лучечка, який загинув 9 квітня 2022 року. Брат мій вступив в полк «Азов» у 2020 році. Це було його покликання, він 100% знав, куди він хоче йти, чому він туди хоче йти. У нього була величезна мотивація та бажання. А коли почалася війна, то він вступив в свій бій, він прийняв свій останній бій 9 квітня 2022 року. Він, в принципі, по словах побратимів, дуже круто воював разом ще з кількома хлопцями на позиції. Тобто я більш ніж певна, що він героїчно прийняв свій останній бій. Це в першу чергу для пам'яті наших героїв, це найменше, що ми можемо зробити, це пам'ятати про них і організовувати такі виставки, заходи для того, щоб бачили люди, якою ціною виборюється наша незалежність. На відкриття виставки прийшли родичі загиблих військовослужбовців, а також їхні побратими. Тут фотографія сина наших близьких товаришів, Богдан Кріль. Ми його знаємо з 4 років. Хлопчик надзвичайно освічений, спортивний, харизматичний. Ми прийшли віддати шану пам'яті його. Тіло його ще не вдома, але душа, як душі от всіх тих хлопців і дівчат в небесному братстві. І звітом біля Бога вони вимолюють в Бога для нас і для майбутніх поколінь перемогу, бо по-іншому не може бути. Ми повинні своїм нащадкам показувати про те, які в них герої. От у нас малеча, це рідний братик загинувшого, і ми будемо йому розповідати з великою гордістю, і всі наші в майбутньому повинні знати про те, що це наші герої. Хотіла додати, не дивлячись на те, що це захід більш про загиблих, але ми не забуваємо про те, що у нас дуже багато полонених. Ми чекаємо з полону дуже багато побратимів, яких треба теж повертати. І ми дуже їх чекаємо додому. Фотовиставку можна відвідати до 17 грудня у Пороховій вежі. Ольга Дейнека, Суспільне новини, Львів.